Народна броня. Проект під такою назвою розпочали на Львівщині. В межах цього заходу громадські активісти та доброчинці займатимуться ремонтом бронетехніки та вироблятимуть протикумулятивні екрани для бронетранспортерів і танків. Ця робота вже, скажімо так, готова, її тільки треба звести докупи. Звичайно, це потребує коштів. Звичайно, для цього був відкритий новий рахунок Народу самоборони саме на проект «Народна броня». Цей корпус від бойової машини піхоти тепер вже більш схожий на решето. Його як мішень використовували військові. І знову чергове випробування. Та цього разу рештки БМП прикривають протикумулятивні сітки. Коли спрацьовує нормально снаряд, її ви не повинні побачити. Так? А тут це є, власне, конус, який формує кумулятивну струю. Він зараз є розплющений, звичайно, він має гарну конусну форму. Тобто ми можемо бачити приклад, коли решітка захистила бойову машину. Суть кумулятивного снаряду, який запускали в бронеавтомобіль, це палаючий струмінь з газу, який пробиває броню та вражає екіпаж танку або іншої броньованої техніки. Та протикумулятивна решітка запобігає такому ефекту, оскільки снаряд вибухає перед технікою, не вражаючи саму броню. Це є залишки кумулятивного конуса кумулятивного заряду. Використовується, як правило, якийсь важкий пластичний матеріал, в даному випадку мідь. Вибухова частина після вибуху вона обтискає і є так звана фокусна відстань, на якій формується кумулятивний струмінь. Це струмінь рідкого металу, який потік не від температури, а від тиску. Маючи, він володіє дуже великою кінетичною енергією і тому він пробиває броню. Ефективність такої сітки довели і багаторазові випробування. З 7 пострілів кумулятивними снарядами лише один зміг пробити броню. Тому на Львівщині розпочнуть виготовлення таких екранів. Адже життя українських військових найважливіше попри все. Четверте випробування. Дуже вдале, дуже надзвичайно вдале. Спеціалістами, хлопцями, нашими львів'янами, галичанами, які це розробили. Зараз ми беремо це до виконання і на наших потужностях заводу колійно-ремонтних технологій будемо виготовляти щоб стільки комплектів, щоб зробити тих екранів, щоб навісити на всю бронетехніку, яка використовується в наших львівських бригадах. Проект «Народна броня» – ініціатива мережі волонтерських організацій Львівщини разом з Народною самообороною, меценатів та Львівського танкоремонтного заводу. Проект включатиме оснащення бронетехніки кількох львівських частин, в першу чергу артилерійських. Незважаючи на те, що сьогодні більшість бойових підрозділів беруть участь у антитерористичній операції, Україна і надалі є учасником заходів міжнародного військового співробітництва. Про один із них дивіться у наступному сюжеті.